Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Епатаж – шоу, яке проникає до глибин з використанням неймовірних костюмів. Саме з такою гостею пропонуємо познайомитись. Отож, зустрічайте Нарнія, авторка музичних постановок та епатажних перформансів. І сьогодні в нашій студії ми вас вітаємо і знаємо, наскільки гарно ви себе представили вже і полюбилися глядачам. Отож, розкажете трошки про своє шоу, про те, як все починалося, скільки зусиль вимагає кожна постановка. І я думаю, ми почнемо з того, як же ви прийшли до такого мистецтва, з чого все почалось? Почалось усе взагалі з того, що я познайомилась із великим твором «Нарнія», «Хроніки Нарнії». Перейду на русский язик. Автор Клайв Степлз-Льюіс. І я була дуже вдохновлена цим произведением. І, собственно говоря, з цього все і почалось. Я отримала якийсь вот посил необыкновенный, наверное, извне. Взяла, осмелилась взять на себя этот вот псевдоним «Сказочный Нарния». И в дальнейшем просто, собственно говоря, образы рождались один за другим. Невероятная богиня охоты Артемида, эпатажная Нефертити, заимствована из наших дней, з нашої історії. Ми, до речі, зможемо подивитися ці образи, тому що ви нам дали таку можливість, і вони в нас є. Трошки далі розкриємо вже більше усього. Але ось такі епатажні, справді відомі, впізнавані об'єкти, якими милується увесь світ, ви їх взяли за основу. Це так було, мабуть, дуже, так, знаєте, не вимушено з вашої точки зору, це просто показати, розкритись і розкрити цей образ. І в той же час це досить таки серйозна справа – взяти на себе таку відповідальність не кожен може. А ви взяли і втілили цей образ у життя. Чи боялися ви? Осмілилась. От я в житті, я дуже смілий чоловік, я люблю ризикувати, я люблю робити щось невероятне, что выходит за рамки фантазии. И вот, видимо, вот эта вот моя смелость творческая, она помогла мне творить, создавать эти необыкновенные образы сказочных птиц, которые поют, птицу Гамаюн. Вот совсем недавно я презентовала на одном из потрясающих мероприятий Днепр Fashion Kids. Я видела эти счастливые глаза детей, которые смотрели с восхищением на невероятную птицу сказочную, которая машет крыльями, переливается камнями Сваровски, в этот момент еще и поет. Вот это тоже помогает. Это помогает творить, это вдохновляет. Именно очень вдохновляет посыл, который идет извне от публики. То есть, вы отримуете назад. Да, вы я отдаю эту яркую, и отримуете яркую энергию, свою фантазию дарю, свои эмоции, свои мечты, свое вдохновение. И в ответ я получаю восхищение, радость, аплодисменты, сияющие глаза детей, публики, взрослой публики. Поэтому этим я живу. А яка ви в житті? Нарнія яка? Вот такая, как сейчас. Ви не хочете бути кимось в житті, ви хочете бути собою, так? Да я, собственно говоря, считаю, что я всегда сама собой являюсь, потому как на самом деле я считаю, что женщина, она просто многогранна, и она как бриллиант, она сияет с разных сторон, по разным сияниям, по-разному, и поэтому, так скажем, пусть мои грани вот воплощаются в этих образах. Я как камушек поворачиваюсь и превращаюсь то в Артемиду, то в Нефертити, то в бабочку сияющую, то в птичку. Вот. А вот сейчас я повернулась и вот сижу в белой рубашке с распущенными волосами. Ви знаєте, ви яскрава і в житті, тобто не така проста. Не так, що, знаєте, коли людину не впізнаєш, а вас впізнають. Тобто образи то саме собою, вони працюють, звичайно, працюють разом з вами, ви в них розчепилися, ви ось така.
але коли ви в житті, то ви інша, але ви все одно яскрава. Тобто це така яскрава особистість, яка може бути ще й іншою. Чи колись ви думали, що будете таким займатися? Чи це було мрією з дитинства, можливо? Так, да, на сцені я вже сміла, можу сказати, уверена, что больше 30 лет. Первый раз я вышла на сцену в 5 лет, и я начала с того, что я танцевала, и танцевала очень долго, занималась профессионально спортивными бальными танцами. Это были конкурсы, класс С, Е, Д, международные конкурсы, латиноамериканская программа, поэтому как-то на сцене я жила с 5 лет. Это помимо, ваше, так? Да, ваше помимо життя. Всего прочего, я еще и пела, потому как... Дар Божий, открыла моя мама, так как моя сім'я вся очень музыкальная, мы все пели, поем. Вот, и, видимо, вот как-то вот все это переплелось, и в итоге я поняла, что помимо танцев есть прекрасная возможность проявить себя как вокалист-артист. От так все, собственно говоря, поступательно йшло. Справді, танці, вони теж чудові, можуть бути феєричними, особливо, якщо це ось така латиноамериканська програма, де людина може теж бути в костюмі і може і себе показати. Яркі... Так, дуже яскраві. Це все повлияло. Але ви ж не можете співати, тобто ви повністю себе не розкривали там, тільки частково. А ось тут ви показуєте вже всі свої можливості. Чи є ще щось, до чого ви хочете йти вперед, далі і розвиватися в якомусь напрямку? Развивать я очень хочу именно это направление, потому как нет предела совершенству, как говорят, и поэтому я, примеряя на себя тот или иной образ, пытаюсь его просто усовершенствовать с каждым годом все более и более. Если, допустим, раньше перформанс «Птица», она ходила по сцене, она изображала полет, она пела, то на сегодняшний может, день... Может, она полетить? Может быть, я уже об этом подумала, что нужно что-то такое вот изобразить, чтобы действительно под какими-то страховочными тросами она еще и взлетела. Она танцует батукату, исполняя латиноамериканский хит Дженнифер Лопес, при этом машет крыльями, следит за своим дыханием, чтобы не сбиться в этот момент, когда она танцует. Ну и вот я думаю, что в конце стоит ей взлететь. Але ж, ось що хотіла я сказати, я не знаю, чи ви дозволите мені про це говорити. Я знаю, що не так все просто починалося у Дніпрі, у вас. Вам довелося їхати з Донецька і, можна сказати, що перевернулося усе ваше життя. Ну, не то, що перевернулося. Моя життя була розрушена в 2014 році. Я добилась дуже великих успіхів на рідній землі, Донецьк. И эта трагедия, которая произошла, то, что пережила я, моя семья, я попала в Днепр с маленьким ребенком 10 лет, держала его за ручку, мы стояли на автовокзале с чемоданом, и я горько плакала, потому что я понимала, что я в чужом городе, в котором я абсолютно ничего не знаю, никого не знаю, и мне придется мою жизнь начать просто с нуля. Мені дуже хочеться це вспоминати, тому як одразу ви знаєте, я починаю. Ви зробили, так, звичайно, ви зробили великий прорив. Ви, можна сказати, що почали з нуля, але це дуже успішно все сталося. І я так думаю, що буде ще краще. Тому що людина, яка все це змогла зробити, я думаю, що теж не просто так все вам це далося. І зараз те, що ми бачимо, це справді великий успіх, величезний. Благодарю вас. Ми зараз зможемо подивитися оті ваші постановки. Звичайно, що ми все не зможемо показати ефіру замало, але частинки хоча б трошки. Это здорово, потому как одно из этих представлений будет представлено 23 ноября на сцене филармонии имени Леонида Когана, солисткой которого я являюсь, солисткой филармонии. И это представление Артемида. 23 ноября в 19:00 я приглашаю вас всех, буду безумно щаслива. З задоволенням. Нарнія буде там, і справді можна буде почути і пісні, і подивитися і полюбуватися цим сказочним образом. Сказки люблять взрослі, взрослі теж люблять сказки. Звичайно. Ну, ми зараз зможемо подивитися, так. Так, ось ми бачимо, що тут є.
Артемида. Артемида. Это она. Вот эта Артемида будет ждать вас всех 23 ноября на сцене филармонии имени Леонида Когана. В 19.00. В 19.00. І ви знаєте, я от зараз дивлюсь, як ви себе позиціонуєте. Насправді все виважено. Кожен рух. Ви стоїте дуже гарно, співаєте. Так, ну зараз бачимо ще ваш виступ. Бабочка, лечу, бабочка. Це метелик. Звичайно, що люди дивляться на ось такі звуки, бачать колір, і їм це дуже подобається все, так? Безусловно. Ви використовуєте костюми з спеціальними, мабуть, якимись ставками, так? Світловими, світлодіодні. Да, ви про це да, трошки да, розкажете, да. так? А це шоу Нефертіті. Нефертіті, да, чудово. Посягнула на царицю Єгипту. Вам дуже личить. Благодарю. Некоторые даже говорят, похоже, что, вот, собственно говоря, есть на нотке реинкарнации буквально. Ничего себе! А це ота птаха, про яку ви говорили, неймовірна. Крила чудові. І... синяя, зеленая, малиновая птички, вот они радуют и детей, и взрослых. Угу. Крилами можна махати, можна танцювати, танцювати, можна зробити шоу. Вот, как раз я пою и танцую. Ми бачимо, що це різні заходи, тобто це можуть бути великі сцени, так і маленькі, можливо. Це може бути все, що угодно. Це можуть бути концертні площадки нашого міста, стадіонного масштабу буквально. І просто ресторанний варіант, і сцена. Ви все охопили, так? Виходить, що ви змогли в цьому місті розібратися, зараз роздивитися, де що як, і показати себе. Бачите, не буває, як то кажуть, всього погано, так? Якщо погане, то воно обов'язково буде з чимось позитивним, обов'язково з чимось добрим. І це треба пережити, просто йти вперед. А ви це зробили. Ми тільки що побачили неймовірні ваші образи. А над створенням образу, я думаю, що треба працювати, мабуть, цілою командою, так? Тому що костюм, він включає в себе і тканини особливі, і каміння. Там є спеціальні каркаси, і вони повинні рухатись. Тобто це така робота складна. Хто вам це робить? Признаюсь чесно, начало – это моя фантазія. Вот мне удается, да, что-то вот нарисовать, представить себя в этом образе, продумать цветовую гамму, нюансы, некоторые элементы. И далее уже, конечно же, дело за профессионалами – это ателье, это профессиональные швеи, к которым я прихожу и говорю, что вот я хочу что-то вот, вот в таком духе, чтобы это было вот, вот в такой форме, вот в таких элементах, материал какой нужен, они, может быть, где-то подсказывают. Вот, что касается больших масштабных вот таких вот, я могу сказать смело, декораций на моей спине, на плечиках, эти крылья громадные, бабочки, то, безусловно, здесь работали декораторы, которые понимают, как это должно быть. Металлические конструкции делают они, продумывают материал, из которого должна состоять основа, а именно вот, собственно говоря, само украшение всех этих элементов, вот вы видели бабочку. Она так блещит дуже гарно. И светлодиодные. Светодиодная там бабочка, элементы. Да. На сегодняшний день вся эта бабочка еще ко всему прочему обшита камнями Сваровски и зеркалами. Она стала еще тяжелее. А я теперь не буду падать. Она, слава богу, не падает, я вместе с ней не падаю, но тем не менее этот шоу-проект, этот перформанс, он на сегодняшний день такой самый тяжелый, потому как я еще стою на громадной шпильке высоченной. Я бачила, такие підбори. Да, танцевать, и на мне эта громадная конструкция, которая переливается, режим светодиодного освещения меняется, и
А ходити? Іскусство требує жертв. Я хожу ще й танцюю в цей момент. А, і танцюєте навіть? І танцюю. А потім знімаєте ці крила і думаєте, ух! І дуже довго сижу. Сидите, відходите потім. Да. До речі, від кожної програми, мабуть, доводиться відходити, так? Да, і да. Декілька кожне днів... шоу, воно по-своєму дуже складне. Навіть шоу Нефертіті, казалось би, воно нічого не представляє такого складного в елементах, тому як головний убор, далі дрес-код, який відповідає єгипетській тематиці, но головной убор, на минуточку, весит 3,5 килограмма. В нем находятся лазерные лучи, лазерные установочки, которые в этот момент, просто на видео не совсем было видно, в дыму из головного убора Нефертіті исходят лазерные лучи. Він світиться, в темряві ось це все, це просто фантастика, як говорять, це фантастично смотрится. Плюс він весь обшит, опять же, камнями, які придають розкоші, тому як цариця Єгипта Нефертіті, вона повинна на сцені сіяти, бути невероятно розкошною, іменно тому, що вона цариця. Так, звичайно. Ну, і ви ще додаєте отого шику, додаєте її образу величі, і вона сидить, в неї підборіддя поставлене. Я думаю, що через те, що так вона сидить, через те, що там же давить на голову 3,5 кілограми. І в цей момент вона ще й двигається. Ну, це, звісно, безусловно, це дуже кажеться легко, але складно. Ні, нікому, я думаю, що не здається. Як то кажуть, спробуйте повторити, ну, краще не треба. Тому що в кожного свій шлях, і кожен йде так, як він це бачить. Але я думаю, що ви пішли вперед на декілька кроків, бо продумали шоу від початку і до кінця. Тобто воно у вас має логічність. Я іначе себе вже не представляю на сцені. От я безусловно, працюю і без всевозможних головних уборів, і на себе надетих декорацій. Це красиве вечірнє плаття, це лаунжова програма, це джаз, блюз, мирові хіти. Я працюю в цьому амплуа, але ближе к серцю, к душе, к вот этой вот... счастью артиста, когда он может быть разным на сцене и в этот момент перевоплощаться в какие-то необыкновенные образы. Вот это вот, без этого я теперь уже не смогу. Я это вот однозначно для себя решила. Ваш успех у чему? Успех каждого артиста, вот как бы он ни выглядел на сцене, что бы он ни исполнял, успех артиста, успех шоу, успех всего... Всего, за что бы ни взялся человек, это должно исходить из глубины души. Это должно быть настолько искренне. Это настолько должно быть невероятно открыто, никакой фальши. Должно быть все настолько исходить буквально от каждой клеточки твоего тела. И когда публика это чувствует, твою искренность, вот эту вот энергию, которую ты отдаешь в зал, тогда будет отдача, и тогда вот будет этот симбиоз между артистом и публикой. А представляете, какое-то невероятное ощущение, когда ты действительно вот мало того, что ты искренне это все выдаешь, а ты понимаешь, насколько сейчас будет, стоя за кулисами, ты понимаешь, насколько сейчас будет необыкновенно для зрителя, который увидит на сцене Нефертіті, да, вот как это будет на все реагировать. Даже это я продумываю, как первое впечатление, какое получит зритель от того, что он сейчас увидит. Це невероятні емоції, я цим живу, правда. Ви знаєте, хочеться вам побажати лише йти вперед, ніяк не зупинятися ніколи і віддавати більше, тому що ви отримуєте назад. І ось та чистота, ось та невимушеність ваша, вона залишається. Нехай вона буде завжди з вами. Неймовірна Нарнія була сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що прийшли і бажаємо успіху в усіх ваших проєктах. Всі душі, благодарю. І нехай все буде добре. А ми зустрінемося з вами за декілька хвилин.